Привіт усім, я Собчук Колег, автор із гурту Sky. Що можу сказати? Sky досить часто перемагав в різноманітних конкурсах і похвалитися цим справді ми можемо. Після конкурсу «Свіжа кров», можна я так його назву, це і конкурс, і концерт, і своєрідні, можливо, якісь навіть змагання, а можливо, якась українська музична рулетка. Ми перемогли на проєкті «Свіжа кров», скажімо так, перемогли, я говорю, тому що результат для нас був успішний, ми підписали контракт, були на «Мюзик» і познайомилися з Едуардом Клімом. Також перед тим ми приймали участь в різнобічних фестивалях «Червона рута», «Первина сезону», на «Первина сезону» у 2002 році, здається. Ми взяли третє місце в рок-номінації по Україні. Це просто мега досягнення, враховуючи те, що нам було кілька років. Не попса і, звичайно, кращий гурт України 2008. Для молодої команди перемога в конкурсі – це серйозне велике досягнення. Не тільки як просто, що за це є якийсь приз, наприклад, так? А і взагалі саме духовне піднесення і впевненість в собі, в своїй творчості. Я люблю, незалежно від напрямку музики, я люблю пісні, які мене налаштовують на щось класне. Класне я вкладаю такі поняття, як енергічність, або розслабленість, або романтичність, закоханість. Тобто, якщо пісня класна, то немає значення, якого вона. Такі мої музичні вподобання. Треба якусь не дуже складну пісню, з мажорною гармонією, і щоб куплет максимально більше повторяв. Приблизно такий рецепт, але також це діло смаку, і кожна людина може по-своєму це зробити. Конкурсантам хочеться побажати впевненості в собі, просто нахабності, такої сили волі і позитиву. Ось, і тоді все буде окей. Не сумніватися в тому, що ви робите. Для мене означає, кожну мить створюєш ти. Це саме тут і саме зараз. Ти вирішуєш, що буде через хвилину, навіть через секунду. Тільки ти, більше ніхто.